які виникають, і просити у людей розуміння того, що все те, що ми робимо сьогодні, наша мета єдина – побудувати якісну, стабільну систему пасажирських перевезень нашого міста. Якби ми не приступили до реалізації цих заходів, я ще раз хотів би підкреслити, і це є очевидно, я думаю, що і всі мої колеги це підтвердять, ми би поступово втрачали громадський транспорт, це би призвело до колапсу пасажирських перевезень протягом 3-4 років, можливо, і трохи раніше, і ми би почали з вами просто втрачати на вулиці ні трамваї, ні тролейбуси. Ви знаєте, що попередньо ми доклали певні зусилля для модернізації нашого трамвайного парку, і сьогодні ми маємо дуже серйозні потужності щодо перевезень саме трамваєм. Ми відновили роботу автобусного парку, який налічує сьогодні 24 великомісних комфортних автобуси. І ми знаємо про те, що в нас є проблема, це проблема тролейбусів, над якою ми активно працюємо. І я думаю, що найближчим часом ми зможемо робити і модернізацію, до речі, вона вже триває. І, відповідно, ми думаємо сьогодні над поповненням парку. Хотів би зазначити, що